Шахрайство, крадіжки і грабежі – найпоширеніші злочини в нашому регіоні. Про це повідомив начальник управління карного розшуку ОМВС в області Ігор Баб'юк. Під час брифінгу йшлося як про результати діяльності правоохоронців, так і про профілактику кримінальних правопорушень. Як зазначив начальник управління карного розшуку ОМВС в області полковник міліції Ігор Баб'юк, з метою активізації протидії незаконним посяганням на майно прикарпатців, оперативники управління карного розшуку докладають максимум зусиль та документують протиправні дії. І, звичайно, кропітка та наполеглива робота дає позитивний результат. Приміром, нещодавно затримано осіб, котрих правоохоронці вистежували не одну добу. На сьогодні їм оголошено про підозру у вчиненні низки квартирних крадіжок. Велика увага надається розкриттю та профілактуванню крадіжок авто. Також є позитивні результати проведеної роботи у напрямку викриття злочинців, які шляхом зловживання довірою потерпілих чи на ґрунті обману скоювали шахрайство. Особливу увагу оперативники приділяють також виявленню та усуненню причин та умов, які сприяють вчиненню злочинів, та радять самим громадянам не провокувати злочинців надмірною довірливістю. Телефонують на телефон до любого громадянина і йому пояснюють, що на ваше ім'я через банк прийшов переказ в сумі 10 тисяч гривень. Ну, ми не можемо вам цей переказ переказати, тому що нам потрібні реквізити вашої карточки. Підводять по телефону людину до банк, до термінала. Людина свою карточку вставляє, кажуть: "От зараз ми вам переведемо на вашу карточку гроші". Шляхом інтелектуальної маніпуляції свідомістю громадян, значить, громадянин нажимає, радіє, що йому хтось звідкись з космосу прислав 10 тисяч гривень, і з його рахунку з'їдаються ті гроші, які навіть в нього там було пару рублів. Як звітують правоохоронці, з початку року вони вже неодноразово затримували телефонних шахраїв, які залякували людей і вимагали від них кошти за вирішення неіснуючих проблем правового характеру. Варто зазначити, що вагомий відсоток майнових злочинів на території Прикарпаття вчинять громадяни з інших областей. Через напружену ситуацію в країні в області збільшено кількість вуличних патрулів, і це дає позитивний результат. Зокрема, правоохоронцям вдається оперативно перехоплювати зловмисників, які грабують перехожих. Одного з таких злочинців було затримано нещодавно. Дані особи заволоділи сумкою жінки похилого віку і намагалися скритися з місця події. При встановленні особи затриманого ним виявився житель Коломийського району, особа 18-річного віку. Також у міліції констатують, що почастішили випадки здійснення злочинів неповнолітніми, а отже, доводиться більше уваги приділяти профілактичній і роз'яснювальній роботі. Та попри все, правоохоронці запевняють, що карний розшук, як і інші міліцейські служби області, працює задля того, щоб мешканці краю почувалися захищеними та у безпеці.